Юні науковці, імениті спортсмени, творчі особистості, їм притаманні креативні відкриття та власна думка. Щороку педагогічний учнівський колектив гімназії номер 1 відзначають кращих учнів навчального закладу. День науки – велике родинне свято з безлічю приємних сюрпризів і подарунків. В 9 номінаціях нагороди отримали абсолютні переможці олімпіад, конкурсів різних рівнів. Це близько 100 школярів. Дарина Радченко, учениця 3 класу, виборола 3 місце серед знавців української мови конкурс імені Петра Яцика. Дівчинка довго і наполегливо готувалася. На питання, що допомогло перемогти, відповідає з дитячою безпосередністю. Гордість, що я така розумна. Учень 9 класу Олексій Шибалов цьому році – фіналіст всеукраїнського етапу предметних олімпіад. На досягнутому зупинятися не збирається. Чітко крокує до поставленої мети. Мрію стати добрим лікарем, мабуть, науковцем. І зараз для мене найкращий план, найбільша мрія – це участь у новій всеукраїнській олімпіаді, а на 11 клас, я надіюсь, що на міжнародній олімпіаді. Серед почесних гостей свята – колишні випускники гімназії. Сергій Пащенко, депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», школу закінчив 20 років тому. Зізнається, саме рідна «Альма-Матер» дала путівку в життя. З роками усвідомлюю, що це саме той заклад, який дав перші кроки в життя і взагалі, ну, мабуть, такий предмет, як життя, отримав в школі. Сергій Пащенко вручив подарунки кращим гімназистам. Не забув і про свого класного керівника Світлані Турчин. Квіти – найкращі слова побажань всім викладачам навчального закладу. Безумовно, подякувати і низько вклонитися за те, що я маю честь стояти сьогодні на цій сцені, на День науки, і вітати учнів. Яскравим доповненням до Дня науки стали виступи юних талантів танцювального колективу, вокалістів, ансамблів. Півтора години творче дійство надихало на позитив, нові перемоги, відкриття.